Одразу два будинки до революційної забудови продадені за аукціоном у Вітебську. Обидва яни виставлялися на торги у 10-й раз з поніженням першопочаткового кошту на 80%. Найбільшою цікавістю покупників викликав двухповерховий будинок неподалік від парка Переможців у самому центрі Вітебська. Історико-культурна каштовність – частка забудови вулиці Калініна. На його претендували одразу 5 потенційних власників. Торги спинилися на 11-м кроку, об'єкт викупили за 113 000 рублів. Переможця аукціону планує розмістити тут офіс туристичної компанії. Другої життю у хуткім часі чекає знакомитий клуб льотчиков – дом по проспекті Черняховського. На об'єкт, розположений по адресу Черняховка, 23, було подано тільки одне заявлення. И в соответствии с законодательством аукцион был признан несостоявшимся, а участник, подавший заявление, согласился приобрести данный объект по цене, увеличенной на 5%. Цена продажи составила 78 000 рублей. Вот эти вот два объекта, о которых мы говорим, значит, они куплены тоже субъектами хозяйственной Республики Беларусь. Одно будет использоваться предположительно под административно-офісне поміщення, второе – для розміщення туристичної фірми. Усього з початку года фонд «Вітебська облмайомість» продав праз аукціони 41 об'єкт на агульну суму більш за 480 000 рублів. Причому 27 об'єктів реалізували за одну базову величину.